У ніч на суботу ізраїльська авіація завдала ударів по 80 цілях у Газі. За повідомленням ізраїльської армії, це стало відповіддю на випущені по території країни 30 ракет. Цей обстріл здійснили бойовики організації «Ісламський джихад», що є відгалуженням ісламістського угруповання «Хамас». Як повідомляє Reuters, 10 ракет перехопили системи протиракетної оборони і протиповітряної «Залізний купол». Інші розірвалися, не завдавши шкоди. Ізраїль знищив об'єкти, що належать угрупованням «Хамас» та «Ісламський джихад». Зокрема, майстерні з виготовлення зброї, пускові позиції, тренувальний табір, спостережний пункт і підземні тунелі. Сторони не повідомляють про вбитих і поранених. За інформацією Палестинського міністерства охорони здоров'я, постраждала лікарня, відома як індонезійський госпіталь. Ізраїльська сторона заявляє, що не зафіксувала прямих влучень у будівлю. Ісламський джихад взяв на себе відповідальність за нічні ракетні залпи по Ізраїлю. В угрупованні стверджують, що діяли у відповідь на загибель кількох палестинців під час зіткнень біля паркану безпеки в п'ятницю. Посередником у врегулюванні конфлікту між Ізраїлем і палестинською територією наразі виступає Єгипет, намагаючись добитися від сторін припинення вогню.